Parimatch – офіційний партнер національної збірної України з футболу. Разом ми зможемо все. Parimatch – заряджені перемагати. Віктор Анатолійович, вітаю вас з перемогою. Надважка перемога, надемоційний матч. Можна тільки здогадуватись, які зараз емоції в команди, в роздягальні. Все рады победе, конечно, да. Когда чемпионат выходит на финишную прямую, то получается, любая игра – это сверхусилие, потому что какой бы ты ни был фаворит на бумаге, это все надо доказывать на поле. Так же само команды, которые играют против нас, решают свои задачи. И это надо всегда переломить, искать, терпеть, что мы сегодня и делали. Ошибки – это всегда есть и будут, жалко, да. Но еще раз говорю, мы довольны конечным результатом, который позволяет нам с оптимизмом смотреть в турнирную таблицу и вот в таком плане. Три очки уже у вас в кишені, проте по грі не скажеш, що ви сьогодні грали з аутсайдером чемпіонату. Минаю дуже дисципліновано зіграв в обороні, і чи це стало для вас несподіванкою? Та ні, звісно, перед цим вони і Дісну обіграли, з тим же Колосом 0-0 зіграли, де ми проігрували. Да? Так що добротна, хороша команда. Где-то, может, им когда-то что-то не повезло или еще что-нибудь. Но еще раз говорю, мы смотрим на себя, мы рады победе. То, что она легкая не будет, это мы знали и до игры, и понимали, что нас ждет. Главное в это верить и терпеть, что мы сегодня и делали, и рады победе. Після матчу спілкувався з Денисом Фаворовим, він розповів, яка була обстановка у перерві. Розкажіть, як ви вмотивовували хлопців виходити на другий тайм? Та нічого, просто ще раз говорю, треба, опять же, тот же характер включати, опять же, треба терпіння мати, відкриватися, неприємну роботу робити, да, біжати за суперником, боротися, м'яч. Ну, это все то, что рутина футбольная, да, просто всегда болельщики или те же тренера хотят, чтобы оно все блестело и так все быстренько получалось. Но еще раз говорю, мы играем против живых людей, хороших команд, вот у каждой свои задачи. Ну, конечный результат важен, вот сейчас это на первом месте стоит. Віктор Анатолійович, сьогодні були надемоційні. Чесно кажучи, не пам'ятаю, коли стільки було від вас емоцій. Наскільки важливий матч був для вашої команди? Чи просто от дії ваших футболістів на футбольному полі змушували їх виплескувати ці емоції? Ну, ви задали вопрос і відповіли на нього. Да? Це все в совокупності. Звісно, хочеться, щоб вже на 20-й минуті багато матчей було, а ти сидів спокійно. Да? Такі ігри у нас теж случаються, але, ще раз говорю, хочеться, щоб ми ще краще грали. Так що... Те или иные ситуации, которые там, я комментировал, ну, это то, что мы наигрываем, где-то проходило, где-то нет. Хотелось, чтобы попроще сыграть. Но еще раз говорю, что мы в конечном итоге, думаю, заслуженно победили. Может быть, не при такой яркой игре, как мы можем играть. Но еще раз говорю, это уже конец чемпионата, важен результат. Ну, дуже, можливо, приємна тема для вас і для вашої команди. От хочеться згадати попередній матч з Олімпіком. Ми бачили, як команду вбивали на футбольному полі. От розкажіть, наскільки от морально важко налаштуватися от після такого матчу і продовжувати чемпіонат в тому дусі, якому команда грала? Я зараз даю коментарі після ігри з Мінаєм. Це вже все прошедше. Да? Ми дивимося вперед. Ми то забили, дивимося далі. У нас Дніпр в середу, так що туди вже готуємося. То вже забито. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.